Жителів села Ньонокса Архангельської області, поблизу якого розташований полігон ВМФ Росії, сьогодні почнуть евакуювати. Про це повідомили самі селяни. Місцевих вивезуть спеціальним поїздом із залізничної станції. Кажуть, що евакуація нібито пов'язана з плановими роботами в місцевій військовій частині і відношення до вибуху 8 серпня немає. Нагадаю, на узбережжі затоки Білого моря за 40 кілометрів від міста Сєвєродвинськ стався потужний вибух, який призвів до викиду чималої порції радіації.